Тетяна Невойт, психологиня, директорка сімейного психологічного центру «Клуб неслухняних дітей». Викладає у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Членкиня громадської організації «Майстерня добра», а також координаторка проєкту «Миколаїв. Місто рівності», аудиторією якого є представники ЛГБТ-спільноти тощо. Закінчила юридичний ліцей, і саме тому захист прав та свобод людей стали для неї покликанням усього життя. Також захоплюється літературою і її створенням, зокрема. Пише вірші і наразі працює над історичним біографічним романом. Доброго ранку. Доброго сьогодні ранку. Ми з вами не самотні. Ми сьогодні разом будемо розбиратися на таку тему. От, зокрема, готуючись до ефіру, я пригадала вираз про те, що приходиш додому, заварюєш улюблений напій, вмощуєшся на диван, і кожен сам для себе обирає, це самотність чи це свобода. От взагалі, що таке самотність? Тому що чуєш самотність і одразу розумієш, що це людина сама, а так чи ні? Я думаю, що тут треба розподіляти два таких ходи. З одного боку, самотність, від якої людина страждає, тобто їй сумно, їй когось не вистачає поряд. І з іншого боку, самотність за власним вибором. Коли це самотність за власним вибором, то це має відчуватися, мабуть, як свобода. Але коли це самотність вимушена, то тоді, мабуть, людина відчуває дискомфорт та їй завжди когось не вистачає, і вона знаходиться в пошуку, можливо, якоїсь пари або друзів. Угу. Які найпоширеніші причини того, що людина відчуває себе самотньою? Мусимо сказати, що зараз є така світова тенденція до усамітнення. З ростом технологій... Тобто людина сама хоче відокремитися від усіх? Так, так. Є така тенденція не тільки в Україні, але й в усьому світі. Відтоді, як еволюція подарувала нам технологічний прогрес, нас уже немає такої нужди, щоб знаходитися в колективі, щоб забезпечувати себе їжею та безпекою життя. І люди отримують все більше і більше можливостей до автономії і індивідуалізація зараз крокує дуже впевненими кроками. До того ж, є таке ще явище, як урбанізація. В місті людині самі набагато легше виживати, наприклад, ніж в сільській місцевості на самоті. Тому люди обирають самотність і вважають, що це легше. Не потрібно ні до кого пристосовуватися, ні потрібно ні з ким рахуватися, куди йти, що робити, коли мити посуд, коли лягати спати і так далі. Тому подібне. Не потрібно враховувати нічиї інтереси та побажання. І автономія та індивідуалізація набирають все більших і більших обертів. Ну, наприклад, в тій же Швеції, яка є Україною одною з найрозвинутіших, вже більше половини домогосподарств розраховані на людину-самітника. І чим далі крокує технологічний процес, тим більше такі посилюються такі тенденції. Тож можна сказати, що самотність – це все ж таки те, що ми самі собі обираємо, так? Так. А чому ми тримаємось за цю самотність? Особливо, чому тримаємось, якщо хочеться і все ж таки мати ту ж саму пару і так далі? Тому що це свобода, тому що це незалежність, тому що людям завжди хочеться приймати рішення самостійно і жити з іншою людиною, ким би ця людина не була, чоловіком, дружиною, дитиною, батьками і так далі. Це великий труд. Потрібно завжди враховувати один одного, цікавитись інтересами один одного, якось прилаштовувати побут і так далі, там сімейне дозвілля тощо. А одному набагато все спрощує. І у жінок ця тенденція теж доволі висока, тому що зі зміною гендерних ролей жінки починають займатися справами, які їм подобаються, в них стає все більше і більше вибору. Розв'язані руки. Розв'язані так? руки, так. Звичайно, маємо зазначити, що тенденція оця фемінізації, вона в деяких
деяких випадках навіть дещо вже перебільшена. І, наприклад, в деяких західних країнах вже чоловіки-керівники трошки опасаються брати на роботу жінок, особливо в керівні склади, тому що бояться цих заяв про сексуальне домагання і так далі. І вже оця свобода жінок дещо стала навіть заважати самим жінкам. І іноді чоловіки дійсно бояться самотніх жінок, але лише в тому випадку, якщо жінка там чогось досягла, стала більш самостійною, більш фінансово незалежною і самовпевненою. І коли у жінки в очах є такий оцінюючий блиск, так, ми не дуже любимо, коли нам ставлять оцінки. Ми не хочемо, щоб нас якось за якоюсь шкалою заміряли, як в зоопарку тваринку, і тому в деяких випадках це може відлякувати партнера або чоловіка. Як то кажуть, любити за те, що просто є, так? А так, в даному звичайно. Випадку ми вже вибираємо, вибираємо того чи іншого. Нам всім хочеться такого безумовного сприйняття, що нас люблять не за те, що ми там чогось там досягли, якісь красиві, чи, а просто люблять за те, що ми є, і всі цього бажають. А чим більше людина досягла, іноді вона починає підвищувати свої требування, вимоги, і це може стати причиною такого відлякування, відсторонення дещо. Виходить тоді, що ми самі руйнуємо цей інститут сім'ї, який нам вкладали наші батьки і так далі. Ну, дещо в цьому є. То, звичайно, до стану... Якщо раніше трималися, ось у нас є дитина, будемо разом, то зараз все ж таки люди більше усвідомлюють, що я зможу там витягнути сама і давай... Наразі не тримають шлюби, ні діти, нічого, тому що жінка може вижити і з дитиною, і без чоловіка. Це вже не є якоюсь проблемою. Ми маємо безліч прикладів жінок, які відкривають бізнеси, які стають дуже успішними і при цьому, будучи самотніми, і в цьому немає ніякої зараз такої якоїсь новини чи що. І це не діти вже перестали бути тим впливом, який був раніше. Оці посилання, сімейні посилання, що має бути сім'я до 30 років, якщо жінка не вийшла заміж, це все дуже погано закінчиться і так далі. Це вже все не працює. Більш того, коли такі розмови починають родичі, то більшість дівчат, жінок, так, навпаки, у них вмикається такий бунтарський дух, та чого я маю виходити заміж, аби виходити. А ще якщо просто, подивитися тому, на досвід вік... своїх бабусь, прабабусь, якщо добре, що в сім'ї все було добре. Так. І ці бунтарські настрої теж змушують жінок відсторонюватися від шлюбу і від постійних стосунків. Ну тут зауважити, що чоловіки також не завжди хочуть і прагнуть створити сім'ю. В деяких випадках, да, зовсім не поспішають. Але є деякий вид. Типи, мабуть, так не можна казати. Деякі чоловіки, які навпаки шукають самостійних, самотніх жінок, і це для них є дуже привабливим і, як кажуть, плюс і мінус завжди притягуються, так? Якщо жінка дуже активна, ініціативна, там, бізнес-леді і так далі, тому подібне, дуже часто в неї можемо помітити якогось ухажора, який, ну, більш слабкого характеру, або їй, йому подобається, що вона така активна і так далі. Я вважаю, що на кожен товар є свій покупець, і кожна людина може знайти свою пару, якщо вона цією ціллю задоволена. Вдасться, але в тому то і річ, що деякі не шукають цю пару і просто задовольняють свої потреби, можливо, навіть і сексуальні, при цьому не намагаючись створити сім'ю. І ця тенденція не тільки серед молоді, навіть старі люди зараз, ну, не спішать. Та ми всі боїмося, ой, в старості не буде кому подати там стакан води. Це склянка води, це переслідує всіх. Кожного, так. Але навіть спостерігаючи за людьми, більше дорослих. А пригадайте, дорослих, чи завжди ми подаємо склянку води своїм родичам? Навіть за людьми дорослими спостерігаючи, вони навіть коли знаходять собі там дідуся, бабусю, та ні, нам нормально, вона там не любить, що я курю, я буду жити окремо, вона окремо, але ми там зустрічаємося, проводимо час, собі чудово живемо.
І навіть старі люди не поспішають переїжджати до дітей, коли, наприклад, стають вдівцями. І тенденція оця до соло життя, вона все більше і більше набирає обертів. Хорошо, добре це чи погано? Поки що так розходяться погляди. Давайте підсумуємо, от взагалі, як змінити ситуацію, бути самотнім чи не самотнім, і взагалі, чи потрібно її змінювати? Може, індивідуальний такий? Я думаю, що ми не маємо якось керувати чи давати якісь рекомендації людям, тому що вони можуть самі розібратися з тим, як їм комфортніше жити, чи їм жити самотнім, чи їм шукати пару. Це дуже індивідуально, і люди мають самі зробити свій вибір. І ми можемо просто з вами дискутувати і виражати якісь свої погляди, але це не значить, що вони остаточні і варто дослухатися як до рекомендацій. Кожна людина має право на свій вибір, жити і в парі. Бути, щасливим і щоб душа була спокійна. Так, людина може бути щасливою як в парі, так і самотнім. Це не має ніякого значення. Це має бути стан душі. Так? Щастя – це стан душі. І він може бути і сам, і не сам. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про самотність із психологинею Тетяною Невойт.